Прикарпаття цими вихідними знову потерпало від негоди. Понад 5 сантиметрів граду випало у селі Миколичин. Якої шкоди завдала ще стихія, місцевим жителям дивіться далі. Через значні опади у Миколичині невеликий потік вийшов з берегів і затопив людське обійстя. Все, що селяни встигли посадити на городах, не вціліло. Надзвичайники кажуть, усе через кошиці, які були зведені приблизно 10 років тому. Саме вони не втримали воду. Води було дуже багато, але і основний фактор – це саме забруднення потічка. Так звані кошиці, які використовуються для берегоукріплення, потоком води були зруйновані. Від повені постраждало майже 7 десятків будинків. У деяких з них рівень води сягав до 30 сантиметрів. Селяни розповідають, все сталося за лічені хвилини. Повені, курнику ще закрило, подивіться, там собача будка, подивіться де. Бач, подивіться, що зробили, подивіться, що зробиться з городу. Без город, нічого, все, що посадили, все пішло. Про проблема, що за захаращені мости і невчасно очищують русло річки. Почалося ужас. Торилося то. Найбахнили. Нині вода вже зійшла, але, кажуть місцеві, роботи багато. Наразі чистять подвір'я від намулу та прибирають все те, що принесла негода.